інтереси держави в правоохоронній сфері. Мірно необґрунтовано отримані і фактично отримані за рахунок коштів, які походження яких держава особи не може довести. Ну, власне, це головна засада боротьби корупції зараз в світі, що будь-які кошти, походження яких не можна довести, не вважаються коштами, на які поширюється захист права власності, затвердженими різними конвенціями ООН тощо. Ну, що я можу сказати в цілому? Багато дійсно ми працювали над цим законопроектом. Водночас цей інститут складний, і ми хотіли би власне підтримки сесійної зали, підтримки представників фракції. Ми будемо пропонувати його голосувати за основу і в цілому, тому що зволікати з цим питанням неможливо. Так, деякі зауваження можуть існувати, і ми пропонуємо їх терміново, якщо такі будуть виявлені сьогодні, вночі, протягом наступної доби. Я спеціально вживаю такі кричущі терміни, тому що це велика небезпека зараз, тому що ці гроші зберігаються. Як Олег Касько зазначив, між іншим правильно, що продовж 2-3 місяців